Дощик іде, гречка. Там одне поле, я не знаю, гектар, мабуть, 40. Це вон інше поле теж. Пішла і пішла гречка. І будь-які. Ну, надіюся, буде у нас урожай ще осінній. А якщо не гречка не дасть, то вся надія на золотарник. Короче, в футболці з машини вийшов холодно. От, але бджілки працюють. Гречка, мабуть, вже гайки гречки. От, але золотарник є. Пилок несуть. О, інтернет появився. О, може буде видно. Бджілки працюють, хоча холодно. Що вони несуть? Зробимо експеримент, будемо забирати магазини, гніздові ставимо, подивимося, може вже її можна і забирати. Всім привіт! Так, прийшла осінь, гриби, ну, нас цікавить зовсім інше. Цей рік дуже такі подарунки. Подарунки такі приносять ріпакони, качали, що там, липа з натяжкою. То один раз ліс вирощив, коли акація цвіла, то позривалися, я не приїхав вчасно, то заливалися, треба було в магазин доставляти, втратив шанс. Так, гречка вийшла разнотрав'я, тому що мед, який був після липи незрілий, я лишав і вийшов такий смак разнотрав'я, гречане разнотрав'я. І хто розбирається, то може знайти ізюминку липи. Мед добрий вийшов. І вивез на гречку. Там є відео, де їду майже кілометр гречки, ну і в нас пішов золотарник. Золотарник, пішли дощі, він любить вологу. Золотарник виділяв, тут приїхав, дощ ішов, не ліз. Так що це приїхали вже відбирати корпуса, якщо льот 15 градусів, льот непоганий, як для такої погоди. Будемо дивитися, що помогли. Ставимо полоски, варостоп. Чому варостоп? 100 гривень упаковочка, а не варофлу, яке таке саме. Тому що варофлу в мене немає часу їздити, перевіряти, ставити контроль. Я можу контрольку поставити, а чи кліч сипається, я ж не можу їздити там через 2-3 дні. Дивіться, чи воно працює. Варостоп провірений, вже більше 5-6, я не пам'ятаю скільки років. Попробував, не обробляю, задоволений. Ось, скажу, тільки один раз підключив. Коротше, будемо дивитися, якщо є мед, що показувати, що показувати. Я знімаю відео не показові, а показую так, як є в нашій місцевості, як воно в мене. Якось отак. Так, ну, відбираємо помаленьку перекур мед. Коротше, меду так само холодно, що ж тут. Трохи попідливали гнізда і 1-2 магазини розцвот розмазані. Вже деякі погрузили в магазини. Ще залишилося штук 15-20 менше. Шпирає. Так, ставимо полоски. Коротше, і збираємо помаленьку вже в зиму. Бджоли нервничають. Напад починається. Такі от рамки. Врожай не ахті. Бджола вибачається. Короче,
Коротше, відео не буде. Йдуть напади. Які, блядь, одні мати проскакують. Видно, що холодно. Б'ють по рукам просто. Гречка, не трохи є. Це що тут? Бачите, бджола по рукам просто б'є. За великий цей поставив. З рамки не достав. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Широко поставив. Бджола просто по руках б'є. Да. Тут є золотарник з гречкою. Так, ну і ставимо просто кошмар. Луплять. Непогода. Його по 9 було ставити раму. Ну, підливає гніздо, осіння картина, скажімо так. Ця рамка медова. Кошмар просто. Просто кошмар. Ну, от стільки розплоду. Це тут матка позаторічна. Стояли бакхвости. Бджола жовта. Може це ця помість така. Я тут вже по всій пасіці. Меду небагато. Ті роки, цей рік саме хуже. Коротше, така от картина. Просто не дають. Кусають в руках. Ось склад. І не сильно гніздо підвели в лісі, набагато інтересніше підвели гніздо на вересі. Ще розплод є. Ще прийдеться докормлювати. Це піроги. Це будівельна рамка. Екстрамат комірки будівельні. Да, все. Ось такий у нас вийшов золотарнико, гречаний мед. Це на сонці він так висвітляється, в темноті він темненький.
Сказати, що він на смак золотарниковий, не скажу. Ну не скажу, що гречаний. В горлі не дере, м'ягенький. Специфічний присмак гречки, але не золотарник. От. І гречки чисто не назвеш. Але дякую Богу, що і таке є.